Іноді найпростіше рішення виявляється найефективнішим. Для того, аби змінити інтер'єр, не обов'язково перефарбовувати стіни. Досить змінити декілька маленьких дрібничок. От, до прикладу, задекорувати подушку. І як це зробити, сьогодні у програмі Creative Room нам розкаже Ольга Гапоненко. Привіт! Привіт! Розкажи, будь ласка, трішки про себе, хто ти, звідки? Я сама з нашого чудового міста Ужгород. От, тут вчилася в школі, і після школи я з братом ми переїхали вчитись в Київ. От, довгий час була там, потім працювала там, і от десь 3-4 роки назад я повернулась назад до нашого міста. Ось, і тут вже виникло таке хобі робити ці подушки. Але я працюю разом ще з бабусею, вона мені допомагає все робити, щоб воно було так от виглядало з цими всіма аплікаціями. Тобто ще вона мені так от дуже допомагає з цими всіма вишивати. А хто ти за освітою, якщо не секрет? Перекладач. Тобто, в принципі, оце, що зараз ти робиш, дійсно є твоїм повноцінним хобі. Так, так, в принципі, так. Я перекладач англійської і іспанської мови, але так у нас так по жіночій лінії, знаєш, передається, що ми всі дуже творчі. Хтось щось малює, ліпить, вишиває, шиє, робить брошки і так далі, і тому подібне. Тому, в принципі, якби моя освіта не має ніякого відношення, але я задоволена, в принципі, що я відчилась, бо зараз мова – це дуже добре в житті допомагає і взагалі простіше там знайти собі якусь роботу і так далі. Це все-таки більше для душі. А чия була ідея саме займатися і декорувати подушки, простирадла, сумки? Бабкина чи все-таки твоя, а бабка вже потім підключилася? Це було так, що в принципі воно якось все пішло всі разом, знаєш, так якось до цього прийшли, бо спочатку це починалося з того, що у нас були всякі різні шматочки тканини, нитки. Бабушка дуже любила робити для нас всякі прикраси різні. І я її весь час, там, коли кудись збиралась, то просила її спочатку зробити там якусь брошку. Чи якісь там вона мені робила буси з крючка, в'язала крючком. Ось, і так воно якось от пішло. А потім мама якось приходить і каже, от бачила в інтернеті, дуже класно, бувають різні подушки з аплікаціями, так, або просто з малюнками. Може, ти спробуєш, бо в принципі це дуже схоже по роботі, але просто більший об'єм. Ну окей. І отак от воно якось пішло, бабушка почала робити спочатку з елементарних, таких самих, як вона робила мені брошки з квітів. От, а потім вже якось воно пішло там так, як. Тобто бабуся все-таки допомагає тобі оздоблювати ці подушки. А як давно ви вирішили, що це стане вашим хобі? Як давно у твоєму житті присутнє рукоділля? Ну, воно взагалі в мене якось так по життю, знаєш, іде, бо з дитинства там ми з мамою вчили, вона мене там вчила, коли ще в школі був урок праці, знаєш, і ми там разом щось вишивали, шили. Я дуже в дитинстві любила вишивати хрестиком. От, і воно якось так, знаєш, по життю було весь час якісь такі от творчі моменти, які зв'язані з тканинами і з нитками. Але так, от саме подушки ми почали, років з Києва, як я повернулася, мабуть, десь 4-5 років. Так от воно. Скажи, будь ласка, за цей час уже скільки ти створила подушок? Напевно, в тебе вдома повністю вся оселя з цими подушками, такими кольоровими, яскравими. Так, да, це цікаво, тому що у нас у всіх дуже багато є такі домашні колекції, які ми робимо, є подушки, які ми потім даруємо друзям, там, от коли ми йдемо на день народження, чи просто ділимося з близькими людьми. І взагалі, ну не знаю, десь за 100 подушок уже різних є. За 100? Саме з різними
аплікаціями. Я от дивлюся на тебе і розумію, що ти така життєрадісна, яскрава дівчина, і це також відображається у твоїй творчості. Твою бабусю не знаю, але дивлюся на тебе, і ти дуже яскрава. От, наприклад, ця пташечка, так? Які тканини використовувалися? Розкажи, будь ласка, професор, конкретно от про цю роботу детальніше. Тут різна тканина, тут є і бавовна, і шовк, і фетр, і стрічка, і льон. Тобто тут багато такий набор з різних тканин. Тому, коли ми їх виготовляємо, доволі так цікаво, бо спочатку, знаєш, коли намалюється ескіз, і ти собі уявляєш, так, ага, це буде того кольору, це буде того-того, а коли починаєш підбирати вже по тканині, то розумієш, що оцюди хочеться більш яскраво, тут більш гладенько, тут вона має бути більш версиста, і тому, коли виходить такий кінечний продукт, то дуже багато насправді йде змін з самого початку. Дуже так воно якось. А де знаходиш ідеї? Ой, дуже по-різному. Я дуже люблю... Ну, зараз ми молодь, більше часу сидимо так в соціальних мережах, в інтернеті, тобто є всілякі різні групи, і звідти десь черпаємо таке собі натхнення. Так. Ну так, да, є от в інтернеті дуже багато всяких ідей. Насправді зараз є свої такі складності, тому що дуже важко придумати щось нове намалювати, такого от чого ще не було. Тому, в принципі, мабуть, наші деякі подушки, люди можуть там, а я десь таке там щось бачив, mm-hmm. таку картинку, чи я бачив там таку розмальованку. Знаєш, бо, в принципі, наші подушки, вони чимось схожі на дитячі розмальованки. Таке от воно має просте. Тут є багато мілких деталей, але, в принципі, сам малюнок на самому початку має бути дуже простий, щоб це можна було виконати. Ну, от. А ще я дуже люблю мандрувати по різним країнам, і це так само додає мені такого натхнення, залишає свій відбиток в подушках, в емоціях, в енергії їх. Тому я думаю, що це дуже так... Напевно, надихає, так? І дає свій відбиток на певних таких твоїх роботах. Біля тебе є ще одна подушка. Ну, важко назвати, це, напевно, і ціла картина така. Тут... Це Транскарпаття. Транскарпаття. Так, бачиш, кожна подушка вже навіть має свою назву. Розкажи про цю роботу детальніше. Ця робота, вона цікава тим, що ми взагалі зробили таких подушок доволі багато. Вони всі відрізняються будиночками, є такі, що більш пластилинові, є з іншими кришами, є там, де більше зроблені гори, десь більше як поля з озерами. Коротше, у нас була ціла така, знаєш, колекція цієї Транскарпатії, в принципі, можна сказати, а виникла вона під то, що от захотілося щось таке, знаєш, наше закарпатське, етнічне, да, таке, щоб надихало. І якби коли ти знаходишся в Києві і друзі там твої дуже багато, і коли вони приїжджають сюди до тебе в гості, вони хочуть з собою вести якусь частиночку от тої всієї краси. А дуже важко знайти насправді у нас якось от з тими ж сувенірами, наприклад, дуже важко знайти якийсь хороший продукт саме от з закарпатською тематикою, з горами і так далі. І от ми вирішили, що ми займаємось подушками, чому ж не подарувати друзям таку от Транскарпатію, яка би нагадувала людям про відпочинок, гарно проведений час тут у нас в Карпатах. І от так воно якось пішло, і просто вже, знаєш, різним людям підбираємо там, де вони більше відпочивали. Хтось більше лазив по горам, хтось більше плавав там на озері, і тоді вже впаковуємо там подушечку. А якщо от так ти згадала, що є в тебе більше, аніж 100 таких робіт, чи пам'ятаєш ти свою першу роботу? Вони, знаєш, не було такої, знаєш, там перша та-да-дам, перша робота. Вони були якось, зразу декілька їх було, і це були звичайні такі от квіточки,
роботи, і було дуже мені подобалось. Це, мабуть, одна така з моїх найулюбленіших робіт. Це ми робили рибки. Подушки. Подушки і, рибки, вони надзвичайно красиві. Вони дуже такі, і вони дуже приємні. І тоді у нас ще виникла ідея, що, можливо, надалі ми будемо робити їх ще з сіном. От. І оці от подушки з рибками і з квітками, вони були самі перші. І я пам'ятаю, що ще з рибками ми сиділи, і це було дуже багато таких розмов про те, що наскільки клопітка і тяжка ця робота, бо там от в рибках ці всі чешуйчки, ці всі кружечки, це їх треба обшити, потім пришити, потім самим дирочкам, по цим всім швам, це все потім пришивається, і це так доволі клопітка робота, але вони були надзвичайно гарні. Ти згадала про свою першу роботу, найулюбленішу, і я пропоную нашим телеглядачам переглянути твої роботи, і, можливо, вони для себе вподобають також найулюбленішу подушку. Тебе дуже гарні роботи, і просто напрошується наступне питання. Чи проводиш ти майстер-класи, чи можна у тебе цього десь повчитися? Майстер-класи я не проводжу, але коли мої друзі, знайомі мене там питають якісь моменти, то я залюбки ділюся з ними якимись там щось порадами, можу їм розказати, допомогти, де що знайти, як би це краще зробити. Тобто, в принципі, я так, знаєш, якби по-дружньому допомагаю, але таких от саме майстер-класів то поки що не даєш. Я пропоную нашим телеглядачам, чисто навіть теоретично, такий невеличкий майстер-клас організуємо. От, до прикладу, як створити таку подушку? Перше питання, чи це може бути якась стара подушка, яку можна обшити, чи потрібно все починати з нуля? Можна взяти стару подушку. Спокійно, якщо, наприклад, є у вас якась однокольорова чи різнокольорова, просто щоб вона була гладка, тому що аплікації, в принципі, вони класно дивляться, коли вони, ну, наприклад, на тій подушці видно, коли вона йде на якомусь гладкому, однотонному кольоровому фоні. І малюєте малюнок. Або берете дитячу, якщо у вас є діти, це дуже класно робити з дітьми. Берете, наприклад, розмальованку їхню, вирізаєте там медведика, наприклад. Вирізаєте медведика, і потім підбираєте тканину, що з чого ви хочете зробити. Тобто лапки, там, не знаю, наприклад, пусть будуть жовті, пузо хай буде коричневе. Там, ну і так от моментами ви підбираєте кольорового собі, наприклад, медведика робите. От, коли ви підбирали тканини, то цю розмальованку розрізається вона на частини, як на пазли. Перемальовується це все на тканину, вирізається,
обшивається кожна деталь. Хотіла якраз уточнити, тут є такі стібочки, це так. Можна обшивати вручну, не обов'язково використовувати це там. Це все обшито вручну. Вручну. Так. Тут і пришито вручну. Єдине, де ми використовуємо машинку, це от зшиваємо оці от шви на самій подушці, на вулиці. Тобто, а оці всі аплікації, вони всі обшиваються і нашиваються саме вручну. І далі, коли ми вже, напевно, набили цей трафарет, можна давати волю фантазії і робити все, що хочеш. Тобто, дійсно, елементарно, воно дуже просто. Чи ти брала участь у всіляких ярмарках, можливо, ярд-сейлах, чи поки що себе такому пробувала? Ми дуже часто намагаємося, я намагаюся слідкувати за цим всім, тому що класно, коли люди можуть побачити твою роботу і поділитися з цим. І коли проводяться всякі роду ярд-сейли, ярмарки, то ми намагаємося завжди там приймати участь. І навіть деколи мені вже зі Львова і з Києва дзвонять, пишуть, що у нас там такий термін ярмарок, там різдвяний чи такий, може ви приєднаєтесь. Але так ще ми не їздили нікуди, крім Ужгорода, тільки поки що так, от, мовити, для своїх. А який етап у твоїй роботі є найскладніший? Найскладніше це, мабуть, підібрати тканини. От це, мабуть, найскладніший момент, тому що у нас з тканинами є ще такий момент. Ми намагаємось, як би так сказати, ми не закуповуємо тканини метражом. Розумієш? Там, наприклад, на швейній фабриці або в ательє ми приходимо і питаємо, там є лоскутки якісь, непотрібні тканини і так далі. Бо, в принципі, ти сама бачиш, що все зроблено дуже з маленьких деталей. Тобто нам не треба там метр тканини, два-три. І тому, в принципі, дуже потім важкий оцей от момент, але із-за цього є такий свій такий шар в цих подушках, знаєш, підбирати цю от тканину, щоб вона підходила як по якості, щоб вона не розлізалась, тримала, щоб її можна було обшити, пришити і так далі. Коню, це, мабуть, самий такий складний момент. Щодо складних моментів, давай поговоримо вже про щось позитивне і завершимо наше спілкування на позитивній ноті. Чи є в тебе мрія, яку би хотілося втілити? Та мрій багато. Саме у твоєму творчості. Хобі, так, мабуть, хотілося б, знаєш, цим хобі його розвивати, і щоб воно додавало ще, от ми там робимо, ще почали такі робити торбочки, покривала, тобто розширити, так, знаєш, вже в цій сфері більше всякого цікавого робити. І щоб у нас була можливість ще більше ділитися з цим друзями, знайомими і якось доносити до них цю енергію, світло, радість, позитив. І... Олю, я дякую тобі за розмову, ти дуже позитивна людина, і нашим телеглядачам я бажаю набратися позитиву від нашої гості, тому що щодо мене я вже дійсно... Дійсно, ти мене сьогодні надзвичайно сильно порадувала. Це був Creative Room. Зустрінемося за тиждень. На все добре.